Питання розбрату. Конгресмени, демократи відкидають вимоги республіканців щодо міграційної політики, вважаючи їх надмірними, пише зараз американська преса. Але це, в свою чергу, затримує і виділення допомоги для України. У чому головні протиріччя і яка ситуація з новими поставками зброї, зараз розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Це і дійсно питання, яке всіх розсварило. Газета «The Hill» у свіжому номері пише, що демократи в Конгресі, так, підтримують виділення нових коштів, щоб навести лад на кордонах, але не готові погодитися на кардинальні зміни міграційної політики. А республіканці на чолі зі спікером Джонсоном, навпаки, не готові погодитися тільки на гроші, хочуть принципових змін. І в це поки все вперлось. За даними видання, кореспонденти, якого поговорили з багатьма конгресменами, проблеми зараз дві. Одна в Сенаті, де не може досягти компромісу, бо партія влади, демократи, вважають, що поступки були би надто серйозними. Інша проблема, куди більш серйозна, у Палаті представників, де тепер вже республіканці заявили про готовність блокувати будь-які ініціативи щодо пакету Байдена, а відповідно і коштів для України, якщо, наприклад, не дадуть гроші на спорудження нових ділянок стіни на кордоні. Ну, а зупинити це будівництво було для команди Байдена принциповим, адже це фірмовий проєкт президента Трампа, через який він свого часу отримав чимало політичного піару. Ну і уявіть, як би він використав це зараз, якщо б спорудження стіни Трампа раптом розморозили, і це у виборчий рік. Ну і ось газета навіть припускає, що спікер Джонсон начебто спеціально просить про неможливе, щоб взагалі зірвати нові асигнування для України, але зробити це красиво, бо тоді зможе звалити на опонентів провину, якщо ситуація зайде у глухий кут. І ми з вами настільки детально це розбираємо, оскільки до того, як конгресмени затвердять пакет, нової зброї від США не буде. Це роз'яснення я отримав в Пентагоні, якраз був днями на брифінгу, де від речника Міноборони США пролунало. Цитую. У нас більше немає коштів на поповнення запасів власних озброєнь, тому наразі не варто очікувати і будь-яких оголошень щодо передачі Україні зброї зі складів Пентагону за розпорядженням Байдена. Ну і тут важливе роз'яснення. Я якраз намагався у військовій бухгалтерії розібратися. Так, за програмою PDA дійсно ще є повноваження у Пентагона поставити Україні зброю більш ніж на 4 мільярди доларів. І американське військове відомство це підтверджує. Але Штати не можуть знизити і власну обороноздатність. Тобто умовні пусті полиці на військових складах мають тут же заповнювати, коли Україні щось передають. І коштів на поповнення цих власних запасів немає, тому немає і поставок ракет, боєприпасів чи зброї. Щойно пакет з'явиться. США хочуть надати Києву додаткові засоби протиповітряної оборони. Вже готовий український збройовий запит. Ну і від Джона Кірбі, наприклад, почув, що на першій позиції в ньому засоби ППО. Крім того, є роз'яснення від українських військових, а що ще є в цьому списку на інших позиціях. І, наприклад, командувач сухопутних військ генерал Сирський заявив Ройтерсу про потребу в американських літаках і вертольотах, здатних надавати безпосередню підтримку наземним силам. І він каже про американські штурмовики А-10, які в армії прозвали «Тандерболт» – удар блискавки. Ще з кінця 70-х це єдина модель, яка використовується для надання безпосередньої авіаційної підтримки сухопутним військам для враження танків, бронемашин, інших наземних цілей. І також Україна просить про ударні вертольоти, такі як «Апачі» і «Суперкобра», а також військово-транспортні UH-60 «Блек Хок». Але для всього цього потрібне формальне рішення конгресменів, потрібен цей фінансовий пакет. А з ним, як бачите, і досі не все так просто. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».